Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У центрі Тернополя на пішохідному переході збили чоловіка. 1913 осіб на Тернопільщині складали зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови. У Збаразькому районі відкрили пам'ятну дошку письменникові Петру Сороці. У Молодкові на Лануватчині розпочалася спортивно-патріотична гра «Козацьке коло 2019». У Тернополі на пішохідному переході автомобіль збив чоловіка. Це сталося близько 15-ї години на перехресті вулиць Руська та Коперника, повідомив патрульний поліцейський Андрій Мазур. Чоловікові більше 70 років. Його госпіталізували зі струсом мозку та скальпованими ранами у відділення екстреної допомоги. Це відео з веб-камери, яка зафіксувала момент аварії. Це пішохідний перехід, де трапилась дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль марки «Тойота» наїхав на пішохода. Очевидиця події, тернополянка Ольга, яка не захотіла називати свого прізвища, розповіла, що пішохода затягнуло під машину. Я тільки побачила, що він під машиною вже. І все, люди збіглися, підняли, бо назад не давали, бо там нога була. І підняли, і його витягнули, тут положили, і скоро приїхала. Водійку автомобіля, який збив чоловіка, поліцейські відвезли до лікарні, щоб взяти кров на аналіз. Поспілкуватися з нею ми не змогли. За словами патрульного Андрія Мазура, водійці близько 45 років. З пояснень водія, вона виїжджала з вулиці Івана Франка, повертала на вулицю Руські, на самому пішохідному переході біля зупинки Євроринок. Пішохід, з її слів, вибіг на проїжджу частину, вона раптово, вона не встигла зреагувати. Травмованого чоловіка доставили сюди, у лікарню швидкої допомоги. Головний лікар Ярослав Чайківський розповів, чоловік при свідомості. Він у стані шоку, тому сьогодні зустрітися з нами не дозволив. Стан пацієнта на даний час розцінюється як середньої важкості. У пацієнта закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, скальпована рана лівого передпліччя, скальповані рани лівої гомілки, пошкодження лівої ступні. Це те, що нам вдалося при огляді у пацієнта діагностувати. Соломія Струс, Оксана Галіяш, Юрій Багрій. Новини. На зовнішньому незалежному оцінюванні з англійської мови у 24-й школі в Тернополі в абітурієнта вилучили мобільний телефон, повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. В учасника тестування було виявлено мобільний телефон, що є заборонено, що є грубим порушенням регламенту пункту тестування. Відповідно до положення було його видалено з аудиторії, а в нього результат за 12-бальною шкалою буде, звичайно, 1 бал, якщо він це буде складати як державну підсумкову атестацію, а по 100-бальній шкалі в нього результат буде відсутній. У зовнішньому незалежному оцінюванні з англійської мови сьогодні на Тернопільщині взяли участь 1913 осіб із 1996 зареєстрованих, повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. У пункті тестування на базі Тернопільської школи номер 10 іспит складали 236 із 255 зареєстрованих. Там побувала наша знімальна група. 10-та година перед входом до школи – учасники зовнішнього незалежного оцінювання. Одна із них – Світлана Гаврих. Приїхала на тестування з Микулинців Теребовлянського району. Готувалася від початку осені. Я не переживаю, тому що я вже здавала в українську мову і мені не так. Я не хвилююсь. Це учасниця тестування – випускниця 29-ї школи Тернополя Ольга Костів. Футболка. Це моя футболка, мені її подарували на день народження, через те, що це характеризує мій соціальний стан, можна так сказати. Багато хто говорить, що не варто повторювати останні хвилини. Мені здається, що варто собі пригадати деякі слова. В мене от тут є конспекти з фразовими дієсловами. Також я взяла свої твори, які я писала протягом року, щоб нагадати структуру собі. Я сподіваюся, що воно мені допоможе на іспиті. О 10:15 учасники ЗНО
ЗНО заходять до пункту тестування. У них перевіряють, чи мають вони документи, необхідні, щоб скласти іспит. І так, сертифікат. Костів Ольга Михайлівна, паспорт. Костів Ольга Михайлівна, сюди дивимося на мене. Удачі, прошу до списків. Ольга Костів шукає себе у списках, де зазначено, хто у якій аудиторії складатиме іспит. Її аудиторія номер 17. Це відповідальний за пункт тестування Володимир Якимчук. Він відкриває контейнер з документами для тестування та роздає їх старшим інструкторам. 12, 13, 17, всі є. Документи для тестування для учасників ЗНО, які складатимуть іспит у 17-й аудиторії, отримала старший інструктор Жанна Голінщак. Добрий день. В даному пакеті наявні зошити з тестовими завданнями кожному абітурієнту, кожному учаснику. І будемо роздавати два бланки. Бланк з відповідями А, бланк з відповідями Б. У бланку А відповіді тільки тестовані, там, де ставиться одна позначка. І бланк Б, там, де відповіді творча робота. Телефони. Смарт-годинники, наушники, флешки і все, що з ними пов'язано, покладіть у спеціально відведене для цього місце. Я ознайомлена з правилами поведінки під час ЗНО. Отже, я здала свій телефон, свій записник, залишила з собою тільки сертифікати, паспорт, також водичку і шоколадку для підтримання хорошого настрою. 13.30 учасники ЗНО, які завершили тестування, виходять з аудиторій. Тести не були дуже важкими. Я вважаю, якщо дитина готувалася рік або два, вона могла легко скласти англійську на достатній рівень, напали, щоб поступити на державну. З технікою все було добре. Було добре чути, зрозуміло. Після тестування старші інструктори здають роботи учасників ЗНО відповідальному за пункт тестування. Контейнери складаємо всі 17 пакетів зі 17 аудиторій, контейнер, який прийшов до нас, і відправляємо у Херсонський регіональний центр на перевірку. За допомогою цього суперсканера металодетектора здійснюється догляд учасників ЗНО учнів на предмет виявлення заборонених інструкцією предметів. Провірили 17 аудиторій, порушень не виявлено. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини. Наступний тест зовнішнього незалежного оцінювання відбудеться 30 травня з фізики. На нього зареєструвалися 465 осіб. Тест з історії України складатимуть 4 червня. Цей предмет обрали 7830 учасників. 6 червня ЗНО складатимуть з біології. На тест зареєструвалися 1794 особи. 11 червня складатимуть тест з географії. Зареєструвалися 2615 осіб. З хімії 13 червня, де зареєструвалися 462 особи. Десять мішків сміття витягнули рятувальники з водойми тернопільського пляжу «Циганка», що на Білецькій, 68. Для цього залучили 6 рятувальників. Вони також виміряли глибину та встановили буйки. Таким чином водойму готують до відкриття купального сезону в Тернополі. Анастасія Чечко розповість більше. З 9.30 на пляжі «Циганка» працюють рятувальники обласного відділення рятувально-водолазних робіт. Серед них четверо водолазів. Вони чистять воду від сміття. От все одно в дохлих раках. Все одно в раках. У сміття досить багато. От, як бачите, пару куліс, бутилок битого скла, залізо всякого, патиків. Там ще одне колесо металолому, бруківки, цегли. Для пошуку переважно використовуються очі і руки. Гідрокостюм мокрого типу, це компенсатор плавучості, загубник, через який дихається, балон, само собою, з повітрям, консоль, яка показує тиск в балоні, глибину, температуру води. На чистку водойми пляжу «Циганка» з міського бюджету виділили 20 тисяч гривень, каже Тарас Дячун, заступник директора Тернопільського об'єднання парків культури і відпочинку. Офіційне відкриття сезону буде згідно рішення виконавчого комітету, тобто ми це плануємо перша, можливо, друга декада червня.
Ось по підготовчих роботах ми також проведемо тут, покосимо цю територію, яка є пляжем, встановимо рятувальний пост з необхідним обладнанням. Позаду мене рятувальники на двометровій глибині встановлюють буйки протяжністю 400 метрів. Це роблять в зоні для купання, щоб позначити безпечну глибину. Запливати за буйки не можна. За словами начальника обласного відділення рятувально-водолазних робіт Руслана Сивака, завтра здійснять контрольний огляд водойми. Після цього ми маємо, як кажемо так, той пляж видати паспорт з відповідними документами, усунення певних перешкод, висловлення меж купання, приміри глибин. Бактеріологічні дослідження води з Тернопільського ставу проводитимуть працівники обласної держпродспоживслужби з наступного тижня, каже речниця служби Наталія Грисько. За її словами, раніше це зробити не давали погодні умови. Дуже сильно впливають дощі, оце болото на показники. Тому, щоб не було трошки плутанини, ми вирішили зачекати через вихідні трошечки. З понеділка спеціалісти лабораторії держпродспоживслужби будуть відбирати воду. Міська рада чи органи місцевого самоврядування за дані дослідження не оплачують. Ми в рамках проведення моніторингових досліджень ми перекриваємо цими коштами. Анастасія Чечко, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, в Тернополі є два пляжі, де офіційно дозволено купатися. Це пляж Циганка на вулиці Білецькій та дальній пляж, що на вулиці Яблуневій. Чистку водойми дальнього рятувальники розпочнуть тоді, коли офіційно завершать роботи на Циганці, каже начальник відділення рятувально-водолазних робіт області Руслан Сивак. Пам'ятну дошку письменникові з Тернопільщини Петру Сороці відкрили сьогодні у школі, де він навчався, в селі Критівці з Баразького району. Її встановлення ініціював голова Тернопільської обласної організації спілки письменників України Олександр Смик. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Олександр Смик каже, як вшанувати пам'ять Петра Сороки, запитували у його дружини Галини. Він казав, я нічого не хочу, я хочу меморіальну таблицю на тій школі, до якої я ходив. І ми практично зайнялися тим, що пройшли процедуру слухань, зробили меморіальну таблицю, оплатили. Тернопільська письменниця Ірина Дем'янова була знайома з Петром Сорокою з початку 80-х років. Без нього почмяніло. Коли він відійшов, я кілька днів перечитувала все те, що він написав. У мене була потреба те перечитати. На щастя, ми і зараз є його книжки в книгарнях, але ми і зараз перевидали його оповідання, новели реальні та ірреальні. Називається книжка «Одроблене». Письменник з Кременця Іван Потія разом з Петром Сорокою у 1992 році створили літературний альманах. Петро Сорока придумав назву «Курінь». Ми хотіли, щоб люди, які талановиті, щоб побачили свої твори на сторінках. Петро Сорока навчався у Критівецькій школі з 1963 по 1971 роки. Нині вона в новому приміщенні, каже директор школи Богдан Клюк, який знався з письменником більше 20 років. Він приїжджав до нас на зустріч з дітьми, з педагогами, із Богданом Бастюком, розказував свої вірші, спілкувався, гуморески свої. Плануємо за сприянням вже і родичів зробити музей, музейну кімнату Петра Івановича. Виготовили пам'ятну дошку з граніту у формі книги з надписом та портретом письменника. Відкрили її донька Тетяна, син Володимир, дружина Галина, яка прожила з чоловіком 38 років. Прожили ми в любові і злагоді. І він дуже багато, дуже, я побачила, що в нього талант такий закладений від Бога, він дуже багато писав, творив. Потім вже я, почала йому допомагати. Ми зареєстрували своє видавництво, ми видали дуже багато книжок, він писав, а я видавала. Ми видали, 101 книжка видана, 101 книжка, то дуже багато. 14 денників, для дітей дуже багато, лірики 4 книжки, гумору багато. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини.
Виготовлення пам'ятної дошки профінансував голова обласної спілки письменників України Олександр Смик. Над ескізом працював тернопільський письменник Зиновій Кіпибіда. Петро Сорока народився 6 січня 1956 року в селі Грицівці Збаразького району. Закінчив Кременецьке медичне училище, згодом філологічний факультет Тернопільського педагогічного інституту, працював у районних газетах. З 2001 року викладав у Тернопільському педуніверситеті, був головою правління обласного літературно-просвітницького товариства «Галицько-Волинське братство», засновником і редактором просвітницько-видавничного товариства «Пегас», видавничого підприємства «Сорока». Одоробку письменника, десятки художніх книг і декілька монографій. Помер Петро Сорока на 63-му році життя 5 червня 2018 року. Команда Теофіпольської школи Хмельницької області виборола перше місце в змаганні з представлення команд спортивно-патріотичної гри «Козацьке коло-2019». Вона проходить у Молодкові, що на Лановеччині. Це перший районний етап змагань «Сокіл Джура». У ній беруть участь 17 команд, у кожній з них 8 учасників. Це школярі 5-9 класів з Теофіпольського району Хмельницької області та Лановецького району Тернопільської області. Змагання приурочили до Дня Молодківської трагедії. Ми біля Молодківської загальноосвітньої школи перших-других ступенів Лановецького району. Зараз тут відбувається офіційне відкриття змагань «Козацьке коло-2019». Учасники 17 команд готуються до офіційного початку гри. Першим змаганням був огляд конкурс козацьких куренів «Слава не поляже, а про себе розкаже». Курені кожної команди оголосили свої гасла та пісні. Курінна команда «Зарає хортів» імені Миколи Гордійчука Теофіпольської школи Хмельницької області Ангеліна Томчук розповіла, для чого, на її думку, проводять змагання. Щоб розвивалися діти, а не сиділи в телефонах, щоб вони бачили щось інше, крім чотири стіни в хаті. Наше гасло! За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ! Курінна команда «Козацький шлях» Аліна Поставчук з Лопушненської школи Лановецького району Тернопільської області розповіла, чого чекає від участі в змаганнях. Планую, щоб наша команда виграла у цих змаганнях і відновити традиції українського народу. Володимир Мосейко розповів про змагання. Це будуть ігри, забави різноманітні. Будемо годувати їх смачною козацькою кухнею обов'язково. Щоб діти пам'ятали історію, знали історію, щоб вони подружилися. Учасники змагань поклали квіти до меморіального комплексу «Молодків». Він присвячений Молодківській трагедії, яка трапилась 29 квітня 1943 року. Тоді нацистські війська спалили село Молодків та 617 його жителів, серед яких 92 дітей, повідомив співорганізатор змагань Володимир Мосейко. Після покладання квітів учасники пішли до своїх куренів. В Молодківському лісі представники громадської організації «Десантно-козацький край» відтворили захоплення заручників. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини. У 1985 році в селі був споруджений меморіальний комплекс «Молодків», повідомив співорганізатор козацького кола Володимир Мосейко. «Сокіл Джура» – це всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра, є формою позакласної роботи з патріотичного та морально-етичного виховання школярів. Її проводять за підтримки Міністерства освіти та науки України. На загальнонаціональному рівні її проводять з 2009 року. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 20:30. Залишайтеся з UA Тернопіль.